остаются без топлива. 15-80. Это дорого или дешево? Ну, сейчас уже там 18. Да? Так выгодно. Где это там есть? Рентабельно. Да, да. Уже не продается, а там написано, что продается. Да, те, кто продают, а я... Скажите, у вас на топливо есть сертификат відповідності? Я не продаю, вы слышите? Вы не продаете? Я не продаю, я просто... Ну, заправка открыта, автомобили заезжают, заправляются. Я не заправляю никого. Она открыта, потому что проветривается солярка. С номерами. А где емкость стоит? Это не ко мне вопрос. Добре, дякую. Зараз ми з'ясуємо, кому задавати ці питання. Їде. А зачем воно вас проветривається? Ми викликали поліцію. Ми викликали поліцію, не закривайте. Вона у вас ціна є. Не закривайте, ми викликали поліцію. Хто сказав? Ні, не закривайте. Закривати не потрібно. Ми злочин, якби викликайте, хто... Хто вам сказав закривати? Ми будемо з'ясовувати. Зараз поліція приїде. Ми викликали поліцію. Ви як сторож матеріально відповідальний. Відповідальний, ви будете чекати, і у вас пояснення якби будуть брати. Закривати не потрібно. Да, поліцію ми вже викликали, якби ви надали документи, не було б питань. Документи сюди заправляли. Сейчас на территории, что вы смотришь. Ну тут приглашение. А у вас есть право собственности? Приглашение написано, да, дизельное топливо. Нет. Круглосуточно. Приложите. Вас фотографировали на памяти. Смотрите, я выполняю свои профессиональные обязанности. Добрий день, ви на виклик? Ні, не на виклик, ви махнули нам. Ну, ми викликали вже неодноразово поліцію. Поліція катається, ми думаємо, що до нас... Ви приїжджали хоч раз? Ні, взагалі. Ні, взагалі, не сьогодні, взагалі. Ну, скільки ви існуєте? Ви на виклик? Ні, ми не на виклик. Дивіться, працює. Приймається солярка, продається, і приймається металобрух. Звісно, це вже неоднократно вже регіструвалося в даних відділах, а іменно Дзержинський, Цексиганський, це не одна проблема в даному районі. Так що на це реагується патрульна поліція міста Кривого Рога. Скажіть, будь ласка, коли ви звали? Та вже, мабуть, час назад. Час назад, ще не раз дзвонили. Опергруппа виїжджає з слідователь, это описує. Повноваження описування патрульної поліції ми не маємо в цьому права. Ми маємо право це викликати на нам ряд. Ми, якщо ви визвали, ви визвали. Ми СОК можете ви 102 називали? Так, визивав вже не один раз. Ви поліція, ми були вашого начальника. Екіпаж по дорогі тут зупинився. І скажіть, будь ласка, вони були зайняті. Ми розмовляли з цим. Ви повинні не просто кататися оце, а отут наводить порядки. Визвали, відкривайте уголовне діло. Все, розмови закінчені. Аваков казав, дуже гарно казав, що не буде злочинів, головного поліцію. Ми вам все робимо, все для вас. Я вам ще кажу, що неоднократно реєструвалось дане ДТ Євро-5, це продаж незаконного дізтопліва, і не тільки в цьому районі.
Чому ви не припиняєте цей злочин? Цей злочин оформляє слідчий і відправляється дане... Дане провадження проводить по даному провадженню оперативні і слідчі дії, а іменно відділи. А воно призводилося працювати? Не маємо ніякого вообще, ну, как бы, отношення, відношення. Для чого ви тоді їздите? Чому ви не, чому... Ми присікаємо, ми визиваємо. Нічого ви присікаєте? Як воно працює. Не треба розказувати, не присікаєте. Чому ви не припиняєте злочин? Чому ви не їдете в райділ? Чому ви не припиняєте злочин? Чому ви не їдете в райділ і так же не знімаєте камеру начальника? Ви повинні мені не вказувати, що мені робити, а виконувати. Ребята, ми общаємося із прокурором. Дивіться, навіщо нам 62 екіпажі поліції привели в город? Ми ще раз говоримо. Не слідчі, ми це діло присікаємо, і коли... Яким чином ви присікаєте? Ну, ми... Вона працює. Дане, ми реєструємо, ми пишемо рапорти, ініціативні рапорти з наших сторон, з нашої сторони, від наших інспекторів поступають. Слідча оперативна група приїжджає з райділів, не іменно, ну, можна сказати, і Дзержинський, і Долгинцевський. Після цього ми передаємо даний рапорт даним слідчим, даній слідчій оперативній групі, і вони відкривають уголовне діло. Або інше, як інше провадження, саме там ЖЕО розсматривається, збирається доказательна база, і після цього приймається якесь рішення. Це все проводять слідчі, згідно КПК. Який слідчий? Который находится в райде. У нас патрульная полиция. Слепичи, слепичи, вы сейчас будете писать рапорт. Вот. Почему вы вопрос такой не задаете? Задаем. Что вам отвечают? Они отвечают. Мы вносят ЕРДР, мы идем в суды и заносим через суд ЕРДР. И съясним все факты. Только сегодня суда очередного. Мы же не можем встигать. Я вас понял. Сейчас будем дальше. Все, приехала полиция. Називайте слідчого перегрупу. Ні, тут вже два екіпажа є, але патрульні, вони не можуть припинити незаконну роботу, незаконну її заправку. Як вам можна обращатися? Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна, смотрите, ви зараз, чесне слово, просто зараз хочете, ви створюєте скандал, просто напрямок, і все. Ви не так говорите. Можна спокійно просто общатися, і ми вистрим зараз всі отношення. Зараз під'їде слідчий. Правильно. Будемо оформляти, оце ми напишемо рапорт, говорите. Ми напишемо рапорт ініціативний, а далі буде супроводжувати дане діло, це райвідділ. І от к ним, будь ласка, потім, ми тільки за, щоб цих даних точок не було. Скажіть, як вас зовут? Мене зовут Анатолій. Анатолій, а тепер ми не хочемо таку стару міліцію, щоб ви молоді, ви знаєте закони. Оля. Извини, это не твоя парафия. Это... Сейчас мы все, мы с нашей стороны, то, что от нас касается, мы всегда все делаем. Рапорт надо написать, мы напишем ответственный рапорт. Надо опросить кого-то, мы всегда сделаем. То, что кто-то не хочет работать, то, другие. Что от нас зависит, мы делаем. Да, от нас, смотрите, все, что ребят, от нас зависит, мы всегда все делаем. Я просто вот человек снимает, вы нас, допустим, первый раз видите. Это человек с Киева, я с Кривого Рога, мы тут активисты, и уже многие ваши знают. Мы всех вас предупреждаем. Вас туда поставили, вот там, ладно, чтобы вы боролись с нами. Поэтому она в свое время вас подставила. Поэтому я просто вас прошу, кроме того, что вы знаете КПК, ККУ, то есть криминальные, включайте заодно цивильный кодекс, про місцеве самоврядування, конституцію. Тоді ви почнете розуміти, чому ми це робимо. І тоді, бо нам з вами прийдеться цю владу міняти. Ми ж проти вас нічого не маємо. Я тільки казав, що є такі люди, що допомагають нам виявляти такі місця. Но ми кажемо, що ми неоднократно по поводу цього писали рапорт в райдел, который должен заниматься. Неоднократно. Это неоднократно пишется. Это хорошо, ребята. Яненко, мы сделаем запись. Яненко. Яненко. В разных районах свои начальники. Я попытаюсь сделать ваши интервью. Да, на Волоградской 11. Мы сюда никак не можем доехать. Да вот буквально тут 5 минут. Мы все время проезжаем. Вечно куда-то едем, то в суд, то сюда, в прокуратуру, там, ну, короче, по этим всем делам. Просто, ну, нема цели, пока еще не дошло до того, чтобы прямо и заехать и туда. Вы заезжаете, приемные. Поэтому
сейчас. Дело в том, что мы будем запит давать, вот цю інформацію витягують, тому що в нас ось удачні. Ми собираємося. Це потім буде доказательством проти влади, проти цих чиновників, прокурорів, суддів, ментов, там, ну, неатестованих, як я їх називаю, розумієте? Тобто вони нікуди не дінуться. Це оті втічуть за границю, а вони залишаться тут. Я сьогодні особисто був прокурором про ці заправки, які ми сьогодні проїхали, я йому повідомлені. Ну, він прийняв в мене заяву, буде розглядувати. Ну, тільки ж теж, сама прокуратура ж кришує ці заправки. Я не знаю конкретно, хто, звісно, кришує дані заправки. Ні, ми вам мені кажемо. Мені це, звісно, трохи не відомо. Але я вам так скажу, що на дану кожну заправку в місті Кривий Рог, яка є незаконна, що наше начальство, що від наших інспекторів ми все це робимо. Ми пишемо рапорти, ми реагуємо, ми питаємося. На заправки працюють. На заправки працюють. Я вас розумію. Ми не проти вас. Тобто ви безсильні. Смотрите, нет, мы не говорим, что мы безсильны. Я вам говорю просто, даже вот взять лично меня, вот даже я, вот, ну, лично я регистрировал 5 раз на одном и том же месте, регистрировали незаконную заправку в Центральном городском районе. Регистрировали, открывали, регистрировали, писали жалобы, что наше руководство обращалось с данным рапортом, что почему не проводятся дальше встречи ДИИ по данной заправке, почему не открыто ЕДР и тому подобное. Никакого нормального ответа нам не давали. Мы пытаемся по-своему работать, что мешаем им, приезжаем, запрещаем им работать, они сразу закрываются, перекрываем данное движение, приезжают райотделы, пытаются их описать и тому подобное. Пытаемся реагировать. Ребят, вы не правы через о том, что вы говорите, что мы просто разъезжаем на приусах и больше ничего не делаем. Подождите. Я говорю, ребят, мы не против вас. Именно вас. Понимаете, я имею в виду ваши, ну, аттестованные, скажем так. Потому что там в райотделах сидят не аттестованные. Понимаете? Мы не против вас. Мне единственное, вот я человек с Киева, я ему прямо говорил, в Киеве уже ваша полиция, ну, в смысле, ваши люди, в Винницку, избивают людей, там, ну, короче, уже есть такие инциденты, короче, там. Мне нравится то, что у нас в городе, слава Богу, я такая, может, потому что мы заранее сразу, ну, с вашими людьми начали говорить, у нас этого, по крайней мере, пока мы еще нет. Да, поехали. Знаете, поэтому мы всегда вас будем поддерживать. Мы оставляем свои телефоны, если у вас будет конфликт. Так, не, вы видите, руководство. Я же говорю правильно. Мы будем вас защищать, если вы честно будете выполнять свои обязанности. Знаете? Совершенно верно, поэтому я с вами на 100% согласен. Поэтому, если на то оно идет, давайте будем своего рода сотрудничать. Что вы не можете, мы будем со своей стороны говорить. То есть, что мы не можем, будете вы, как говорится, со своей стороны. Поэтому мы со всеми, сколько вот мы пишем заяву, у нас уже, наверное, 500 штук этих ЕОшек. Уже это самое, вот сколько мы патрулей вызывали, сколько мы общались, мы постоянно стараемся разговаривать с вашими, ну, в смысле, с полицией, новой полицией, не составим. Потому что, возможно, вам придется их заменять. Совершенно верно, я с вами согласен. Можно я сейчас подойду к инспекторам? Да, пожалуйста. Узнаем, зачем, что. Сейчас приедем. Круглосуточная заправка. Она в рабочем состоянии. Мы подошли, спросили, как насчет дизельного топлива на Тойоте. Говорит, ну, сразу видел камеру, он сказал, да не-не-не, не продаю, я просто проветриваю. Но пошел подсрывать цену сразу. Все это на видео зафиксировано. По нашим данным, это тот самый, который человек сейчас подойдет, и сможет сказать правозахисник, что это вообще говорят, ворованная с военных подразделений. Я не знаю, я сторожусь. А що ж люди кажуть, що ви заправляєте? Ну, ми заправляємо тільки свою техніку, свої машини, так, ну, ніхто нічого не продає. А що у вас за предприятие? Я чесно, не знаю всіх цих подробностей, тому що я так чесно. Ну, ви ж охороняєте якийсь об'єкт? Ну, так. Да. Ось тут будуть бути, все. Ми спали, ось тут будуть бути. Ви ж, чесно, пишете, нам пояснили. Де ти з нами?
обманули. А дайте мені об'яснити. Обманули людей, навіщо? А дайте мені я їхав сюди, навіщо? Нема заяви, берете вже пояснення. Дайте мені бланк. Давай 214 статтю, хай людина вчить. Зніміть, будь ласка. Та знімайте, ще знімайте. Ми знімаємо. Статтю про місцеве самоврядування, що всі посадові особи підзвітні громадянам. Зафіксуйте, що 60 стаття Конституції не виконується. І людина, який бланк, що ви замість заяви про злочин, пишете пояснення. Тут нема складу злочину, записуйте. Дивіться, приїхала поліція, замість того, щоб відібрати у людини заяву про склад злочину, тут їх аж три було. І він відбирає пояснення. А пояснення немає права ніхто відбирати, поки складу злочину не буде внесено в ЄРДФ. Чому я тобі кажу, що пишіть, ви ж, та вони самі пишуть, от що вони на вас пишуть. Закон про місцеве врядування каже, що всі, який бланк вам віддавати? Навіщо його? Пояснення ніхто не дає. Як я вам можу віддавати? Зачем ви його забрали? Ви вирвали його з рук. Тому що ви обманули людину. Ніхто не виривав з рук. Ви передали на підпис. Ви передали на підпис. Я мужчині передав для того, щоб... Ви ще не склали заяву. Не кричіть. Чому не кричать? Де таке сказано? Зачем ви вже інцидент, уже не вперше. Ви обрабатуєте, тобто не ви, а ваше... Ми ще не закончили. Зачем ви ні, заяву ми ще не почали. Вже дочечати. Заяву ту, то, що ви вас собирали. Ні, ви мені бланк верніть. Яким чином? Який ви держите в руки? Що я вам можу вернути? Це документ, який я составив. Ви зараз незаконно завладіли документом, який... Це не документ, тому що він не підписаний. Прийми заяву, чоловік. Так люди украли бланк. Украли, так, саме забрали, не украли. На якому основанні ви на основанні, що... Ви не склали заяву. Не кричи. Що ви порушили КПК, 214 статтю, яку ви тут написали. А тут згідно 214 статтю спочатку прийнята заява, повинна прийматися, потім вноситься в ЄРДР, а лише потім після внесення в ЄРДР, так я вам і не віддам. Це буде проти вас уже свідчити. Зараз я з'ясую, хто ви, і буду про вас писати заяву про злочин. От ви всі грамотні люди, на якому основі? Думаю, ви пишете заявлення заяви. Дай мені заяву. А чому я не маю права? Я вас не слышу. Мене тільки стара прокурора. Я же все кинув, приїхав, вже матір заслухався вдома. У мене знаходився, він у мене його забрав. Це як називається? Це грабіж називається. Це не грабіж. Які пояснення? Це ваш обман. Який обман? Він думав, що ви пишете заяву. Ти записав? Він пише, думав, що ви пишете заяву. А він має право. Я заяву про злочин принесу, напишу і напишу. На людину, яка приїхала, мордувала нас тут 5 годин чи 3 години. Ми чекали поліцію, вона приїхала обманним путем. І я зараз докладу. Прокуратуру доложимо цей план. Верніть мені бланк. Я ще раз, замість заявою, як додаток, я передам ваше пояснення. Як удачі? Де Корінець? Річка Корінець. А що там виписано? Що там написано? І відкривайте головне діло. Ви приїхали, відкривайте діло. Все правильно? Ні, що погонщиком. Ти читав це фактично? Так. А тепер дивіться. Послу, бо такий закон у тебе. Добре. Сьогодні ми прийшли ще на одну вчорашню заправку, по якій викликалася поліція. І що ми сьогодні бачимо? Дана заправка працює. Поліція, прокуратура не реагує. Проветривання продовжується. І складається таке враження, що поліція і прокуратура кришує. О, ціна є, все є. Що поліція добре кришує. Місці з прокуратурою. От вже починається. Показання, що помідяють. Тобто активісти знову зупинили роботу. В цьому місці дуже добре працює, міська рада працює. Був незаконні продаж палива, так і досі продаж. Скажіть, будь ласка, як далеко звідси знаходиться прокуратура? Прокуратура, ну... Саксаганська прокуратура, ну, кілометра, може, півтора. А десь менше, ніж кілометрі працівники поліції знаходяться. І постійно їздять, тому що вони міняються. І нічого не роблять, а саме захищають всі незаконні приймальні.